Чергове підсилення для військових закупили працівники Смілянського виконавчого комітету. Зібрали 80 тисяч гривень власних коштів. Цей квадрокоптер буде використовуватись для аеророзвідки одним із підрозділів українського війська. Сьогодні ми вчергове за кошти працівників виконавчого комітету хочемо передати Збройним силам України такий «Мавік-3». Це квадрокоптер, який використовується хлопцями для аеророзвідки. Це дороговартісний, скажімо так, квадрокоптер. Ми не тільки автомобільному допомагаємо, до яких вже звикли сміляни, а і допомагаємо таким квадрокоптером. Це вперше ми купили, перше передаємо сьогодні Збройним силам України, які будуть займатися тим, чим я сказав, на передовій. Тому я щиро дякую виконавчому комітету, нашій плідній співпраці з районною військовою адміністрацією, тому що на спільний хаб, який існує на території міста, ми не тільки гуманітарними вантажами займаємося, а й передаємо спеціалізовані засоби, спеціалізовані автомобілі для перемоги, як найскорішої перемоги для нашої країни. Тому слава Україні, слава Збройним силам, користуйтесь, будь ласка, нехай принесе як найскорішу перемогу нашій країні. Дякуємо. Воно буде використовуватися там, де воно найбільш потрібно. А я кажу про результати, ми через наших волонтерів, які з вами спілкуємося, ми покажемо результат. Тому дуже дякуємо всім, хто долучився до збору, вам як голові, волонтерам. Маленькими кроками до великої мети. Всім дуже дякую. Смілянських волонтерів військовий називає надійними і перевіреними, адже вже не раз його підрозділ отримував від них найнеобхіднішу підтримку. Допомагає постійно, з перших днів, відколи тут почалося, так як ми знайомі ще були і до війни, тому смілянські волонтери нас провідували і там, в найгарячіших точках, і тут, де потреба є, так само. Тобто вони всюди, ми з ними давно працюємо і тішимося, що, власне, практично в кожному місці є такі хороші люди. Тому я думаю, що, власне, спільними зусиллями там і тут перемога, вона пришвидшиться. Марина і Максим є представниками тієї волонтерської когорти, що тримала зв'язок із підрозділом Івана. Тож тепер вони зобов'язуються оприлюднити результати роботи дрона від смілян на передовій.